лиш на дереві. Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті і не тільки. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре. Вітаю. Дуже-дуже радий вас бачити і в цей день, дуже радий вас бачити і взагалі. Дякую всім, хто вистояв, хто живий, і пам'ятаємо всіх, кого вже з нами немає. Рік. Що? Рік минув, пане Олександре. Рік минув, ніхто не думав, всі встояли. Не знаю, давайте почнемо. Ну, не знаю, мені здається, що це важлива історія ця. Я чекав на цю генасамблею. Мені здавалося, що якраз на ця подія окреслить табори. І для мене були деякі несподіванки, ви знаєте, деякі несподіванки були. Проголосували за цю резолюцію, там і мирний план Зеленського, безпекова стратегія і взагалі. Слухайте, що думаєте з приводу того, от мене цікавлять не така історія. Слухайте, таліби, Куба, Угорщина, Сербія і ще ряд країн проголосували не на користь Російської Федерації. Що це таке? Чи дійсно ми можемо вважати з вами, що ця подія дійсно окреслила табори? Тут, до речі, хочеться ще, ми і про це поговоримо, деякі країни мене здивували і у поганому сенсі. Ну, наприклад, не знаю, там, Казахстан. Давайте про це поговоримо. Спочатку давайте про Сербію, талібів і всю цю Кубу. Що думаєте? Ну що ж, ми бачимо, що дійсно пул підтримки Росії в ООН, він зменшується. Все більше країн вони утримуються від того, щоб підтримувати Росію. Ну, Зімбабве. Зімбабве утрималось. Це також дуже цікавий момент такий. Та не тільки. Ми можемо казати про те, що Росія втрачає на сьогодні якусь підтримку ООН. Навіть тих країн, які, умовно кажучи, були зацікавлені в Росії. Ну, це такі собі кишенькові країни, які використовувала Росія дуже часто в ООН. І зараз навіть вони, або їх послуги стали коштувати дорожче, зросла ціна, оскільки ну, Росія – це дуже токсично її підтримувати, або дійсно змінюється вплив геополітичний взагалі. Тому ті країни, які утримались під час цього голосування, мене дуже цікавить те, як вони будуть себе поводити і надалі. Бо це якраз той самий пул, за який може Росія розпочати боротьбу найближчим часом. Ну, наприклад, щоб там Киргизстан або щоб Казахстан або знову ж таки Куба, В'єтнам, Зімбабве, вони проголосували на користь Росії наступного разу. Для цього будуть активізовані відповідні важелі, механізми, щоб впливати на ці країни. І як воно буде складатися надалі, побачимо. Але для мене буде справжнім дивом, якщо, ну, наприклад, Еритрея в якийсь момент також утримується від голосування за підтримку Росії. Ну тут, да, дійсно цікава історія з тим. Слухайте, а ви як ви думаєте з цього приводу? Ось ця генасамблея, вона наближає Російську Федерацію до виключення із Радбез ООН? Дуже складна ситуація, насправді. Юридичний формат її дуже складний. Можливо, цей процес все ж таки досягне якогось логічного кінця. Але, на мій погляд, це буде не в середньостроковій перспективі. Це буде не в середньостроковій перспективі, і ми можемо на це розраховувати, якщо це і станеться, то не навіть у цьому році. Зрозуміло. Так, рухаємось далі. А, ще цікава, мені здається, добра новина, така вона, Борис Джонсон. Борис Джонсон, ми з вами колись, пам'ятаю, не тільки з вами спілкувалися, що чекає на нього посада. Чекає на нього посада, і ось він заявив, що дійсно він претендує очолити ось НАТО, я так розумію. Що думаєте з цього приводу? Шанси є. Як ви думаєте, Борис Джонсон буде приймати нас у НАТО? Ні, ну Захід, я знаю, полюбляє красиві. От ви смієтеся, а це було б символічно, що це символічно було.
Так, є, мені здається, все ж таки шанси, бо ну, Борис Джонсон, він себе продемонстрував досить так епатажно, я б навіть казав, Войовничо і і войовничо. рішуче у 2022 році. Тому мені здається, шанси в нього є. Все буде залежати від того, як він буде надалі вибудовувати ось цю свою, скажімо так, стратегію, щоб опинитися саме на цій посаді. Так, ну ще давайте до першого питання трохи повернемося. А Угорщина, слухайте, що Орбана все ж таки там десь у кулуарах Мюнхена зажали і побили, чи що? Що тут? Як так? Та Угорщина там все було зрозуміло. Це Гроші? дотаційна країна. В Європейському Союзі вона знаходиться на дотаціях. Нема дотацій, нема підтримки Європейського Союзу фінансової. І увесь цей популізм, на якому тримається партія влади Орбана, воно все одразу як картковий будиночок руйнується. Отже, він залежить не стільки навіть від фінансування з боку Російської Федерації, у тому сенсі, що це приватне фінансування, називаємо це так. Ну, його купили, говоримо прямо. А саме його утримання при владі, саме його, щоб він міг залишитися при владі, залежить від дотації Європейського Союзу. Тому я не виключаю того, що саме таким чином змогли на нього здійснювати вплив, фінансовий вплив в першу чергу. І він, якщо не голосує там проти, то Угорщина утримується, наприклад, від прийняття такого рішення. До того ж, не забуваємо, що в Угорщині все ж таки, окрім партії влади, є і прем'єр-міністра проросійського, є інші сили, які не відповідають проросійським поглядам. Наприклад, президент Угорщини, він якраз вона якраз є проукраїнських поглядів. Отже, там є і конкуренція. Не можна до Угорщини ставитись виключно як до країни, яка цілком та повністю займає проросійську позицію. Ні, там є внутрішня також ось ця партійна конфронтація, так. Але на сьогодні поки що, на жаль, сили Орбана за рахунок популізму перемагають. Так, наступне, зрозумів. Наступна історія. Ну що, Сі Цзіньпінь, я думав, це вчора ще не було, а сьогодні вже побачив свій план. Свій план він викотив, свої пункти. Мене цікавить, от в цьому аспекті ваша думка з приводу того, ну от він свій план надав. Я бачу тут серед першого про суверенітет, я так розумію, він підтримує повністю наш суверенітет, і наші території, включно з Кримом, Донбасом і таке інше, припинення вогню і таке інше. Слухайте, от що ви думаєте з цього приводу? Немає тут скритих якихось маніпуляцій. Ну, тобто, там, от він, вони план свій показали, ну, і кажуть там, що, ну, що, давайте щось робити будемо так, бо ми почнемо надавати зброї більше Російській Федерації. Там про дрони якісь я читав, ще про якусь історію. Тобто, ось такі собі маніпуляції. Чи ні? Що думаєте? Надавати більше, а вони взагалі надавали зброю Росії? Тут ось таке питання. Китай це не та країна, яка буде так ризикувати, щоб йти на конфронтацію з міжнародним суспільством виключно через якісь ось такі позиції підтримки Росії. Ні. Якщо ми кажемо про передачу зброї Росії, ну на це може піти Іран. Йому якось, ну так, фіолетово, скажімо, до санкцій. А йому потрібні технології, йому потрібні Су-35, йому потрібні ЗРСС-400, тому він на це йде. А А Китаю від Іран, Росії нічого. пане Олександр, а Іран, він же ж не проголосував за Росію в цій. Чи проголосував? Бо Сирію я бачив, що Сирія голосувала, а Іран, я не пам'ятаю, чи голосували вони за чи проти. Іран утримались. Утримались, так? Іран утримався. А чому? Так, Іран утримався. А чому? Ось таке буває цікаве, да? Да. Отже, якщо ми кажемо саме про Китай, то ну, Ірану це може бути фіолетово, так, до санкцій. А коли твоя економіка, вона орієнтована на експорт, і взагалі вона виживає виключно за рахунок експорту, а внутрішні потужності, вони насправді. Це, ну, така собі бульбашка.
І все, не більш того. А саме тоді ти повинен якось, ну, притримувати свої амбіції і робити більш зважені кроки. І Китай, він поки що робить досить зважені кроки. Це навіть, скажімо так, це незрозуміло для багатьох політика. Усі кажуть, о, Китай буде допомагати Росії. Та не буде. Треба розуміти саму політику Китаю, яка вона, що воно є. І ось виходячи навіть з цього мему про останнє китайське попередження, і робиться висновок хоча б до того, що Китай, він не йде на масштабні конфронтації. Він може йти на якусь локальну сутичку, на локальну якусь конфронтацію з супротивником, який не зможе якось йому відповісти ані економічно, ані мілітарно. А конфлікт економічний, наприклад, конфлікт на рівні міжнародному, це, ну, фактично досить серйозні проблеми для Сі Цзіньпіня, який намагається утримуватися при владі, як ніхто інший. А тому це, скоріш за все, буде і надалі ось така латентна політика Пекіну без якихось рішучих дій на підтримку Росії. Ну так, да, дійсно, це такий геополітичний ребус. З одного боку Російська Федерація і так і сяк, а з іншого боку Тайвань, і тут тут якийсь вибір визнавати ЛНР, ДНР, а що ж, тоді прийдеться і Тайвань визнавати окремою країною. Тобто, ну це дійсно такий геополітичний ребус. Побачимо, побачимо. Слухайте, ворог, вчора прочитав, кажуть, буде змінювати тактику. Тактику масованих обстрілів. Бачили ми всі, як і на нашу енергоінфраструктуру вони фігачать, а зараз кажуть, що будуть переключатися на логістичну інфраструктуру і на гідротехнічні споруди. Ну, тобто, зима пройшла, літо, весна, я не знаю, вода більш важлива, чи що. Що думаєте з цього приводу, чи дійсно ворог тепер буде намагатися бити по цим спорудам, цим об'єктам? Це логічно насправді, так, тому що, ну, якщо ми кажемо про зимовий період, то що найголовніше взимку? Це світло та тепло. Що найголовніше влітку? Це, знову ж таки, вода. Вода найголовніше. Тому я не виключаю, що вони можуть наносити удари по об'єктам водозабезпечення. І щодо логістики, ось тут навіть і не знаю, що сказати. А тому що у 2022-му вони навесні також розпочали удари по логістиці, по залізничним вузлам, по залізничним станціям, і результат, ну, такий самий результат, як і з енергетикою зараз. Тобто вони тоді декілька тижнів наносили ці удари і нічого не спромоглись досягти, ніякого результату. Так, були затримки, десь іноді на 12 годин запізнювались, були такі випадки, але логістика, вона не була порушена настільки, щоб вона не працювала. Так само, як і з електроенергією. Так, ми могли бути без світла по 12 годин, навіть по 24 години, але світло поверталося і знову все працювало. Це, скажімо так, не надійний варіант досягти якогось ефекту. Але щоб підтвердити свій статус як терористичної країни, так вони можуть розпочати ось таку тактику. Ну, знову ж таки, вона не буде мати жодного впливу виключно на зону бойових дій. Це буде вплив на економіку, це буде вплив на соціум. Тобто вони роблять саме, знову ж таки, ставку на те, що соціальні якісь коливання, хаотизація, вона може спричинити тиск на владу для того, щоб влада йшла на перемовини з російськими окупантами на умовах російських окупантів. Ну, знову ж таки, це все марно, я більш ніж впевнений, і як воно буде, ну, побачимо, звісно. Бачимо, побачимо. І ще я пам'ятаю, як з Миколаєва мені колись новину надіслали, вони намагалися Варварівський міст атакувати. Нічого там в них не вийшло, ну, тобто, ну, міст на місці. Міст на місці, хоча намагалися атакувати. І я розумію, що для того, щоб ці об'єкти і споруди, це ж не підстанція електрична, куди, ну, зафігачив, вона загорілася і все, і поламалася.
Тут же ж потрібно зовсім інші зусилля. Більше ракети, не знаю, більше потужності, влучність, кучність і така інша. Я бачу, за рік у них немає такої змоги. Ну, дійсно, немає ані стільки там ось високоточних ракет, ані таких потужних. Цікаво, ось вони оголосили про зміну своєї стратегії. Ну, побачимо. Слухайте, мене цікаво, знаєте ще, яка історія з танками? Я пам'ятаю, як горіли їхні танки. Я пам'ятаю нашу з вами бесіду з приводу того, що, ну що, все, танки вийшли, танки вже не зброя 21-го століття, бо як вони добре гарять, таке інше. Тут нам дають танки, І мене цікавить, а у Російській Федерації є така ось ефективна зброя на кшталт джавелінів, НЛАО, там, от таке щось. Бо я розумію, що коли танки прийдуть, ну вони ж будуть також намагатися робити те ж саме. І мені цікаво, чи вони зможуть так ефективно це робити? Ну, фактично, у них є протитанкові ракетні комплекси, вони їх використовують. ПТРК «Корнет», також вони використовують фаготи і інші. Але ось по чому справа. Для того, щоб ефективно використати протитанковий ракетний комплекс, треба непомітно підійти на найбільш ефективну відстань знищення об'єкту, умовно кажучи, а також уразити його в найбільш вразливу частину. Тобто, якщо ми кажемо про «Леопард-2», наприклад, ці танки, то там не будь-яке місце можна вразити протитанковим ракетним комплексом, і щоб це був результат. Ні, це досить складно зробити. Але та відстань, на яку саме може підійти диверсійна група з ПТРК, це саме та відстань, яку повністю контролюють засоби танків, сучасних танків, таких як Challenger 2, Leopard 2 та інші. І ця група має більш шансів на знищення, аніж на те, щоб зробити постріл по танку. Дуже багато було в відкритих джерелах, до речі, фото танків Leopard 2А4 з Туреччини, які були знищені в Сирії, коли Туреччина розпочала свою операцію у Сирії, і тоді російська пропаганда: ось, бачите, знищені танки. Ну, і знищили їх нібито ПТРК, ось які ці надійні леопарди, все таке інше. Ну, насправді то, а російська пропаганда багато чого не договарювала. Вони, наприклад, не говорили про те, що група, яка працювала з ПТРК, знищила всього-навсього один танк. І це була гірська місцевість, це були гори. А «Леопард-2», він не пристосований до використання в гірських умовах. Його системи спостереження, вони там працюють неефективно. Тому у диверсійній групи була можливість настільки близько підійти до позиції з танком та нанести удар. І саме після цього, до речі, в гірських умовах Туреччина перестала використовувати леопарди, а використовувала більш на місцевості, де відсутні якісь гірські елементи, а саме присутні, ну, відкритий простір. Щодо використання леопардів в Україні, то знову ж таки, в нас поля та поля. І таким чином якось їм протидіяти, цим сучасним танкам, ну, буде дуже важко російським окупантам. І, до речі, що танки, воно не є зброєю, ну, ми бачимо, що війна в Україні, вона продемонструвала те, що танки – це все ще актуальна зброя. І ось ці там декілька секунд вони живуть під час бою, ну, це все, як ми розуміємо, це такі маніпуляції, насправді, для якогось хайпу. Якщо професійний екіпаж, та якщо є відповідне прикриття, танк може дуже довго працювати в зоні бойових дій, активно, і у нас такі танки є, які з самого початку бойових дій відпрацьовують досі на дуже високому рівні. Цікаво, ну, у нас гори де, в Карпатах і в Криму. Я не думаю, що в Карпати вони там щось буде відбуватися, а в Криму я не дуже вірю в російських партизанів, які засіли десь у горах і намагаються утримувати, також не дуже вірю в цю перспективу. Слухайте, цікава новина. Через рік
Через рік така собі новина. Данілов каже, що зараз на сьогоднішній день ми відстань каже, що це вже не важливо, що ми можемо бити і на 150 кілометрів, а взагалі то відстань зараз не є таким ключовим таким фактором. Що це, чи дійсно це так? От я намагаюся зрозуміти, і чи дійсно все для ворога більше безпечних місць немає в нашій країні? Ну, я не знаю, як прокоментувати заяву пана Данилова, тому що вона все ж таки не має якихось 100% контурів, які є підтвердженням того, що ми маємо зброю з відстані ураження об'єктів 100-150 кілометрів, або навіть і більше, хто зна. Не було ж сказано відкрито, ось, ми отримали JLSDB та використали їх. Або ми отримали Storm Shadow, Atacams, або якусь іншу далекобійну зброю. Ми ж цього не почули. Ми почули те, що ну, для нас відстань не грає якоїсь ролі. Ну, на мій погляд, це логічно. Бо події, які деякий час тому відбувалися в тимчасово окупованому Криму, вони це довели. Дійсно, для нас немає на сьогодні якихось обмежень. Але за рахунок чого ми змогли це зробити? Ну, ми можемо лише робити припущення. Ну, наприклад, якогось БПЛА, наприклад, якогось дрону. Ну, правда, для дронів немає якихось обмежень. Все, що може завадити дрону, це система ППО ворога, малого радіусу дії ешелону, які фіксують їх. Але і вони, як ми бачимо, якось можна обійти та реалізувати бойову задачу. Виконати бойову задачу. Отже, чи це про ракети, говорив пан Данілов, або про якийсь дрон камікадзе, або про щось інше. Мабуть, це щось могло бути. Ну, мабуть, у нас є якийсь на орбіті супутник, який наносить удари з космосу безпосередньо в якусь точку по координатам, хто його знає. Нарешті. Але сам факт, який констатується, як дійсно, ця відстань немає ніякої різниці, вона повинна, скажімо так, в першу чергу занепокоїти російських окупантів. Хай готуються тепер до більшої кількості якихось фаєрверків у себе на позиціях в глибокому тилу. Цікаво. Ну, тут ми з вами будемо це спостерігати, якщо це так. Бо я пам'ятаю, як це було, вони логістику змінювали, вони відтягували свої склади, відтягували різні пункти, далі. І тут я також думаю, буде спостерігатися ця історія, коли масово і на поток підуть такі відпрацювання, як колись ото по складам, що ми там рахували там 100 складів за 2 тижні чи там щось таке відпрацювали. Побачимо. Слухайте, мене цікаво, що не це така історія. Єрмак каже, що Британія першою може надати літаки. Літаки, що за літаки? Слухайте, і мені цікаво, а чому ось Британія і чи що на цих літаках навчання швидше відбувається, чим на F-16? Чи це такі політичні якісь рухи, чи що? Чому саме Британія? Ну, якщо ми кажемо про Великобританію, то, скоріш за все, йде мова про Єврофайтер Тайфун. Ага. Це літак, який використовує не тільки Велика Британія, але у Великій Британії, якщо я не помиляюсь, там щось більш 150 літаків, 160, якщо я не помиляюсь, на озброєнні знаходиться. Ну, тобто вона може надати нам деяку кількість цих літаків. Більше ніж після Британії, друга країна по кількості, яка використовує ці літаки, це Німеччина. Але чекати, що нам надасть Німеччина швидше, ніж Велика Британія, там вони є у інших країнах, але не в такій великій кількості, щоб від них очікувати якусь таку передачу. Ну, скажімо так, очікувати від Німеччини найближчим часом літаків я б не прогнозував би, що це буде саме так. Але Велика Британія так може надати нам деяку кількість Єврофайтер Тайфун, якщо буде в неї така можливість. Але тут дійсно є такі, знаєте, змагання між країнами. Я вже неодноразово акцентував на цьому увагу. Франція також може
позмагатися за те, щоб бути першою на тлі ось цієї передачі. Чому? Тому що ну, ми бачимо, що Франція та Велика Британія, вони між собою, ну, історично, Так, так воно історично, так. склалося, вони постійно знаходяться в Є. стані змагань. Якщо ми кажемо про Францію, то Сау Цезар 155-го калібру західного зразку, колісна САУ, першою її передали саме французи. Це була перша західного зразку 155-го калібру, найсучасніша ось така САУ, яку отримали у 22-му році українські війська. В свою чергу, Велика Британія першою передала нам челендж, ну не передала, а заявила про передачу, готовність передачі Challenger 2 танків. Тобто була першою країною, яка була готова надавати нам танків, і навіть одразу забронювала ескадрон 14 одиниць. Хоча до того Франція трохи раніше передавала AMX-10RC, заявила про готовність передачі AMX-10RC, бойової машини бойова машина вогневої підтримки піхоти. А хтось її помилково називає колісний танк. Колісний Ну, танк, так. ось цей колісний танк, як вони називають, це помилка, це некоректно. Я але це пам'ятаю. спричинило ось таку хвилю. Так, хвилиночку, що значить, вони перші передають танки? Та ні, це не колісний танк, такого класу не існує. Та ні, ну, усі ж пишуть, треба передавати. Челленджери. Отже, ось така хвиля. І зараз йде мова про літаки, так, Єврофайтер, Тайфун? Можуть, можливо. Але я не здивуюся, якщо завтра Еммануель Макрон вийде на прес-конференцію та заявить, що вони погодили передачу Україні ескадрилі Рафале. Взагалі не здивуюсь цьому. Тобто ось це змагання, воно саме позитивно впливає на обороноздатність та підвищення нашого потенціалу. Ухте, Рафале смачно лунає, як якийсь, не знаю, смаколик якийсь французький. Слухайте, знаєте що, от до цієї історії, я вчора ввечері спілкувався там з одним експертом телефоном і на кшталт передвиборчої кампанії Байдена і зброї. І він мені каже, що, ну, Геннадій, зрозумій, до виборів в Сполучених Штатах ще десь рік. Зараз виграють, перевагу має не партія Байдена, невелику. І ось саме оцей скачок на тих виборах Байден планує зробити за рахунок перемоги в Україні. За рахунок перемоги в Україні. І він каже, що ну, десь за півроку до виборів можуть прийти і F-16, і нормальна кількість Абрамсів. І це ось якраз на тлі цієї всієї історії дозволить ось і Байдену перемогти на цих виборах, його партії отримати ще більше впливу, і буде так. Я не знаю, чи буде це так, тому що це, ну, політика, геополітика, як воно, то і війна. Але ось вирішив з вами також поділитися цією інформацією. Що ви думаєте з цього приводу? Може бути так? Ну, Байден є однією з, скажімо так, його роль одна із головних взагалі в підтримці України в цій війні. США, Велика Британія, Польща, вони є передовими у цьому сенсі. І тому я скажу так, що для Байдена так, це буде перемога. Він буде президентом перемоги також, як і Зеленський, наприклад, в Україні, так і Байден буде президентом перемоги в США і будуть це демонструвати постійно. Тобто з першого дня підтримка України, з першого дня повномасштабного вторгнення і до останнього дня повномасштабного вторгнення, незмінний курс, це і результат. Тобто історія полюбляє переможців. Навіть так, якщо це не надасть якоїсь глобальної перемоги саме під час виборчої кампанії, то в історію Байден вже війде як один з президентів перемоги. А усі, хто його критикував за це, ну, наприклад, Дональд Трамп, який зараз як ошпарений півень бігає, то усім розповідає про Третю світову війну та про дипломатію. Отже, ну, знову ж таки, вторячи наративам російської пропаганди. Тобто Дональд Трамп якраз війде в історію як такий собі політик, який зайняв позицію, яка програла, фактично. І
Як там воно буде насправді в наступних виборах, ми побачимо. Але перемога в Україні, дійсно, вона може допомогти Байдену набрати деяких балів, які будуть, ну, не зайвими, скажу так. Ну тут я б не просто сказав би, що деяких балів. Просто мені людина каже, що це буде основний такий донорське вливання, на яке розраховує Байден. Тобто я розумію, якщо Байден розраховує на цю історію, то будуть якісь дії для того, щоб відбулася ця перемога, так чи інакше. Просто так вона ж не приходить, перемога ця, ні. Вона не приходить, тому я дуже-дуже сподіваюся на цю історію, що Байден тут доклалась усиль. На саме останок цікава ваша думка. Я пам'ятаю, також ми колись спілкувалися про це питання, але ну, час іде, спливає, все минає. Мені цікава ваша думка. Слухайте, на вашу думку, Донбас буде звільнений військовим шляхом чи дипломатичним? Просто це до інтерв'ю Буданова, який розповідає, що так, що влітку все може скінчитися, але я бачу, як воно все відбувається. Я не знаю, на що він розраховує, на каскадне якесь обвалення фронту, чи на я не знаю, на зірку смерті, про яку ви кажете, супутника, яка буде випалювати всю цю історію. Тому мені цікаво, слухайте, просто Кримом, цим суходольним коридором, я розумію, як воно може бути, а ось Донбас, ну я не знаю, так швидко. Мені цікаво, як ви думаєте, все ж таки, Донбас буде звільнено військовим шляхом, чи додавлять їх дипломатично? Я скажу так, що зараз ми переходимо у таку фазу ведення війни, коли все непередбачувано насправді. Ситуація може змінюватись не щодня, не щогодини, а щохвилини. І якось робити якийсь прогноз дуже важко. Але найгірший для нас варіант це, звісно, звільнення Донбасу силовим шляхом, тому що ну, це втрати. Ми всі це розуміємо. З іншого боку, я не виключаю навіть того, що Росія остаточно настільки буде виснажена, що Донбас вимушена буде залишати набагато швидше, аніж це може бути розраховано у найгіршому навіть сценарію, коли вона буде за нього триматися до останнього. Тому скажу так, я бачу саме силовий шлях вирішення проблематики Донбасу. Але я не виключаю того, що рівень виснаження Росії приведе до того, що навіть не буде ніякої дипломатії, а буде виключно їх втеча з цього плацдарму, бо вже можливості його утримувати в них не буде. Тут я повністю згоден, бо кожного дня Путін втрачає можливості вийти з цієї всієї історії на добрих, ну, приємних для нього умовах. Тобто з кожним днем ці умови погіршуються, і в кінці вже вибору ніякого в нього не буде. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Наступної зустрічі. Дякую, слава Україні. Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємося.